Виборів президента США – це не просто одна кампанія на всю країну. Це вибори в кожному з 52 штатів. І кожен, відповідно до кількості населення, дає виборників, загалом їх 270. Щоб отримати виборників від штату, необхідно набрати більшість. Діє принцип «переможець отримує все». Навіть якщо кандидат отримує 51%, весь штат голосуватиме за нього. Саме тому політики просто не ведуть кампанію в штаті, якщо знають, що не мають там підтримки. Приміром, Каліфорнія на заході та Нью-Йорк на сході вважаються вотчиною демократів, тоді як Середній Захід і Техас – оплот республіканців. Водночас є штати, де Клінтон і Трамп йдуть пліч-о-пліч. Такі штати називають полем битви. Що більше там населення, то важливіше кандидатам їх виграти. Наприклад, Огайо на ціну золота. Там побував Андрій Гетьман. Битва за Огайо. Штат в обов'язковому маршруті кандидатів за кілька днів до виборів. Клінтон привезла музичну підтримку – Бейонсе і Джей-Зі. Демократи сподіваються, молодь підтримає Гіларі. Старшому поколінню обіцяють інфраструктурні об'єкти. У нас ще багато роботи, треба подолати багато бар'єрів. Ми відкидаємо темне майбутнє. Ми за об'єднану і щасливу Америку. Огайо – штат з потужною промисловістю, яка нині переживає важкі часи. Тому Трамп обіцяє повернути в Америку робочі місця, які великі компанії перенесли в Китай. Водночас Огайо – дуже символічний штат для республіканців, каже журналіст «Голосу Америки» Петро Фединський. Жоден республіканець не попав у Білий дім без того, щоб виграти Огайо. Так що Огайо для республіканських кандидатів є надзвичайно важливий і якось, знову, вказівний. Так кажуть, так як Огайо голосує, так голосує Америка. Однак Трамп симпатизує Путіну і цим розчарував українців. Їх у штаті 60 тисяч. Серед них і Роман – власник крамниці. Він збирає гроші для поранених українських військових і переконаний – Путін обдурить Трампа. Він один з перших признав, що Крим належить до Росії, що то його місце географії тільки там. Його трактування Путіна. Він дуже наївний, що він ментальності Російської імперії не зрозумів і не зрозуміє. Треба вміти говорити з Росією так, як вмів говорити з республіканської партії президент Рейган. Саме республіканця Рейгана досі поважають американські українці. Вони вважають, його жорстка політика і розвалила Радянський Союз. Ось його заклик на підтримку поневолених народів СРСР. Прокламація з 1982 року, яку підписав Рональд Рейган, щоб піддержати так звані поневолені нації, включно, очевидно, з Україною. З президентами-республіканцями Рейганом, Бушем старшим і Ніксоном працював Тарас Шмагала. Він проводив успішні виборчі кампанії серед різних етнічних груп, зокрема і серед українців. Ось це я на фотографії з президентом Ніксоном, а це найвищі посадовці його штабу. Тарас говорить переважно англійською, але в його домі одразу видно, що господар українець із почуттям гумору. Ти маєш мати карпатську сокиру, щоб бути впевненим, що будинок в безпеці. Ревний республіканець, він зробив важкий вибір – не голосувати за Трампа. Я не можу підтримати Трампа через відносини з Путіним. Я не знаю, що станеться в разі його перемоги з Україною, де живуть мої близькі. Це дуже особисте рішення. Демократи відчули момент. Українців агітує Мелані Вервір. Вона очолювала команду Гіларі Клінтон, коли та була першою леді. Я у місті Парма, штат Огайо. Стоячи біля українського собору, я думаю про своїх дідуся та бабусю, які емігрували до Сполучених Штатів багато років тому. Гіларі Клінтон займає жорстку позицію і стосовно зміцнення американської економіки, і щодо російської агресії проти України. Будь ласка, проголосуйте 8 листопада за Гіларі Клінтон. Українці знають, кандидатам потрібні їхні голоси. Тому на зустрічах з політиками переконують, Україна важлива для США. Така практика існує все століття. Ось фото 1922 року. Американці українського походження то йшли в Білий дім. Тут є фотографія майже 100 осіб, які майже виключно мужчини. Сіючи, жінки ще не мали права голосувати тоді. Але вони зустрічалися з президентом Хардінг, щоб він сприяв Україні.
Загалом українців США понад 1,5 мільйона, і вони політично активні. Ось передмістя Клівленда Парма. Район називається «Українське село». На стінах численні мурали. Українці Огайо переважно голосують за республіканців. Однак Дональд Трамп втратив підтримку наших співвітчизників через свої прокремлівські заяви. І тепер, коли важливий кожний виборець, саме голосів українців може не вистачити Дональду Трампу, щоб стати господарем Білого дому. З Огайо Андрій Гетьман, Володимир Коваленко, «Факти ICTV». Музика.